Здравствуйте. Що там, працює камерка? Що? Камерка працює? Звичайно. Так, працює. Відповідно до закону про нас поліцію, згідно статті 39 пункту 9 статті 40 здійснюється відеофіксація. Це добре. Доброго дня. Лейтенант поліції Стадник, слідчий Уманського районного управління. Слідчий. Так, слідчий. Капітан поліції Дрота. Старший Вільничий. Вільничий. Так, капітан поліції. Давайте підійдемо до того знаку. А де ГРПП? Да? У нас одна ГРПП. Одна, так? Да? Патрулька. От горе, ну. А ви закінчували який навчальний заклад? Закінчував Львівський державний університет вищих спеців. Так, а посвідчення водія маєте? Ні, не маю. Не отримували? Не отримували. А ви? Звичайно ж отримували. Чи питання до вас? Як ви вважаєте, цей знак встановлений згідно прав дорожнього руху чи ні? Відповідь, так, да, ні? Ні, мабуть. Мабуть? Мабуть, ні. Мабуть, не підходить. Треба точніше. Ну? Що він занадто близько до пішохідного переходу? Понятно. А коли ви здавали на посвідчення водія екзамен теоретичний? Не пам'ятаю. Поняв. Дивіться, цей знак встановлюється на передній кромці пішохідного переходу. І встановлюється він ліворуч. Це коли мужичок біжить зліва направо, цей знак повинен бути встановлений там. Тут повинен знак бути встановлений, коли мужичок біжить справа наліво. Оце ви повинні зафіксувати. Відкриваєте ПДР, там є такий розділ «Дорожні знаки». Цей знак називається 538-1 і 538-2. І там все написано, як і що, де, коли він повинен бути встановлений. Оце ваша задача – описати, передати на ГРПП. Їхня задача – викликати відповідальну особу, керівника організації, яка обслуговує дану ділянку дороги, скласти протокол по статті 140 УК і направити його до суду. Там приїде собака з суддею і розбереться. Дійсно? Про прийняте рішення прошу повідомити мене письмово за адресою 08620 місто Васильків, вулиця Зелена 3, квартира 2. У вас пише камерка, включите і побачите цю адресу. Не буду вас більш затримувати, дійствуйте. Дякую.